Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал АТР. Мене звати Юлія Рябчун. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Обговорюємо найгарячіші події, те, що сталося, а також те, що має статися. В студії у мене гість. Ми вітаємо Ігоря Тишкевича, експерта Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, рада вітати вас у нашій студії. І одна із топ-тем – це відносини України з Білоруссю. Остання новина – це те, що Україна вислала першого секретаря посольства Білорусі. За інформацією МЗС, він уже завершив свою роботу в нашій країні і залишив нашу країну. Цей крок, на мій погляд, виглядає дуже очікуваним через взагалі загострення відносин між нашими державами. Як ви вважаєте, пане Ігорю, до чого все це може призвести? Ось цей скандал, який набирає обертів. Ну, по-перше, цей крок це не є загострення, це звичайна практика. Якщо розвідники однієї з держав затримуються на території другої, звичайно, розвідник може бути обмінений, а його куратор з дипломатичного представництва, він висилається. У відповідь на це друга держава висилає також відповідну посадову особу. Перший секретар це дуже часто саме є куратором шпигунів або розвідників, дивлячись, з якого боку дивіться на цю ситуацію. Тобто ми можемо припустити, що перший секретар посольства Білорусі, якого вислали з країни, він щось курував, чи я вас неправильно зрозуміла? Звісно. Я перепрошую, якщо в державі є розвідка, вона має займатися своїми справами. В Україні я більш впевнений, що працюють розвідки інших держав. Також і українська розвідка має працювати на території інших держав. І якщо цього не відбувається, то це означає, що або українська розвідка дарма отримує кошти з державного бюджету, або якщо не працюють інші, то вони теж існують дарма. Це нормальна практика. Ну, дивіться, але ж мені здається, що ситуація якось неочікувано загострилася, тому що були зустрічі президентів, були посмішки, були потискання рук і там запевнення у тому, що все буде гаразд, і Білорусь нас завжди підтримає. Окрім цього, Білорусь, як ми знаємо, вона надає нам майданчик для проведення мінських перемовин. І ось тут, що ми бачимо? Спочатку затримали українця Павла Гриба, потім затримали кореспондента Українського радіо Павла Шаройко, а потім затримали директора українського підприємства, так як його звати, Олександр Скиба, який був у Мінську з бізнес-візитом. І чим все це може завершитися? А ось тут, щоб зрозуміти, про що йдеться, варто дещо озирнутися назад. Справа в тому, що якщо аналізувати стан білорусько-українських взаємин сьогодні та, наприклад, 2015 року, є одна дуже велика різниця. Якщо раніше держави співпрацювали здебільшого в торгівельній сфері, і все, це такі короткотривалі зділки, купив-продав, то з 2016 року українська держава вперше за останні 15 років, з 2000 року, вона сформулювала хоч які засади своєї політики щодо Білорусі. І це досить раціональна, навіть цинічна політика, вона полягає в чому? На Білорусь впливати ідеологемами, гаслами немає сенсу, бо білоруси самі так живуть в режимі співпраці з Росією. В Білорусі це називають нафтовий обмін на поцілунки, або лозунги в обмін на гроші. Це означає, що Білорусь каже про там славянське братство, триєдиний народ, ми вас не покинемо. При цьому Росія за це все платить, але реальна співпраця йде або з-під кийка, або не йде зовсім. Не дивлячись на це, Білорусь дуже міцно залежить від російського ринку. І що робить Україна? Україна спробує через довготривалі проекти, інфраструктурні та інші, відтягнути Білорусь від росіян та зав'язати на себе. Про що йдеться? Спільне підприємство. Не секрет, думаю, дивилися на парад, на вистави техніки для ЗСУ та Нацгвардії. Ті ж самі МАЗи, які Богдан тут, ті ж самі броньові автомобілі «Варта». Білорусь торгує на зовнішніх ринках протитанковим комплексом «Шершень», що є
Наступним кроком після білорусько-українського СКІФу в Україні теж цей комплекс отримав розвиток у вигляді Стугни. Це все наслідки співробітництва. Тобто в України є шанс привернути на свій бік Білорусь? Україна спробує. Друге, це дуже важливі пропозиції України щодо переробки нафти на Мозирському нафтопереробному заводі. Йдеться про створення українського державного резерву нафтопродуктів. Тут дуже цікаво, що Білорусь поки що вона критично залежить від російської нафти. І якщо Україна виходить з великими об'ємами, у Мінську з'являються два постачальники нафти. А це вже вибір. Це вже менш така плотна російська давка. Є ще одна тема, на яку Мінськ клюнув, це в Раді сьогодні знаходиться два законопроекти про внутрішній водний транспорт. Для Білорусі це дуже-дуже важливо, бо це експортні потоки. Це експорт великих об'ємів, тих же самих калійних солей, калійної сілі, нафтопродуктів та продуктів машинобудування та іншого. Білорусь тримає по калійці 20% світового ринку. Відповідно до цього, на сьогодні логістичний ланцюжок іде через Клайпеду, це Литовська Республіка. Саме великі покупці – це Китай, Індія, держави Північної Африки. З Одеси це ближче. І якщо ці проекти будуть реалізовані, то Мінськ буде більш зав'язаний на Київ. І це політика Києва, вона вигідна обидвом бокам. І як тільки Київ почав реалізовувати таку політику, і, до речі, ще одну, вперше за останні років, може, 10, що я назираю з української амбасади в Мінську, приїхав адекватний посол, який почав робити адекватні речі. Наприклад, білоруські телеканали, на яких не було альтернативи російському забавляльному медіаконтенту, там різноманітне талант-шоу, на сьогодні починають купувати або їм надають безкоштовно з дуже великим дисконтом українське забавляльне шоу. І я моніторив декілька тижнів поспіль канал «Білорусь-2», ОНТ та інші. В прайм-тайм суботу йде від 4 до 5 українських шоу або серіалів, і тільки один російський. І тільки один російський. Це дуже тішить. Це дуже міцно міняється. Українська амбасада... Вибачте, вас перерву. З нами зараз на зв'язку політик, дипломат і експосол України у Білорусі Роман Безсмертний. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашої бесіди. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з нашим гостем стосовно того, що, по-перше, скандал ось цей політичний, дипломатичний, він залежить від економічних чинників? Доброго вечора. Я взагалі не розумію, чому цей конфлікт називають конфліктом між Україною і Білоруссю. Причому тут Білорусь, коли в цьому конфлікті, який явно має зміст конфлікту між Москвою і Києвом, використовуються або окремі чиновники, або окремі інститути влади Білорусі, які або повністю опановані Кремлем, або через підсадних вуток частково експлуатуються Кремлем. Кому невідомо про те, що КГБ Російської Республіки Білорусі знаходиться під повним контролем Кремля. Пане Романе, але так само, як і частина. Остання новина – це те, що в Білорусі затримали ще сьогодні, це відбулося, це відбулося 20 листопада, затримали ще 3 громадян України. Це були звичайні збирачі ягід з України, це були 2 чоловіка, здається, і 1 жінка, і їх звинувачують у тому, що вони порушили кордон. То до чого нам слід готуватися? Тепер будуть затримувати всіх? Перше. Немає такого дня, щоб в районі Волинської і Рівненської областей не затримували людей. Українські прикордонники білорусів
білоруських українців. Там як такої лінії кордону не існує. І люди живуть своєю традицією, вони шукають ягоди, полюються звіриною, пересікають кордон в обидві сторони. І тут відповідь тільки на питання, чому ця інформація сьогодні скинута в одну корзину і вивалена на голови людей. Причому вона і в часі розрізняється. От якщо взяти від визнання персоною нон-грата дипломата Скворцова і до сьогоднішніх 3 затриманих, це місяць подій, які чому звалені. Ну, добре. Чому? Зрозуміло. Добре, припустимо, що це так просто зівпало, що це все так... Не зівпало. Якщо аналізувати, перепрошую, пане Роман, що вас перепиняю, якщо аналізувати перебіг подій з травня 2017 року, то дивіться, просто на пальцях інформаційні вкиди, що мають на меті саме викликати дипломатичний скандал. Захід 2017. 3 основні теми, починаючи від окупації Росії і Білорусі і скінчуючи нападом на Україну. Бази військ протиповітряної оборони. Те, що білоруські митники начебто дуже погано ставляться до українців. Йдемо далі. Те, що Білорусь торгує з ЛНР, ДНР, хоча навіть журналістські розслідування показали, що контрагентами виступають українські та російські фірми. Йдемо далі. З білоруського боку провокація, так званий позашляховик, який зі зброєю проривався. Так, я пам'ятаю. Ідемо далі. Це під час самих навчань Захід 2017 провокація Російської Федерації інформаційна, а саме заява на сайті Міністерства оборони, що перша танкова армія передислокується в Білорусь, яка не спростована. Вона була спростована Міністерством оборони Білорусі, проте не спростована на сайті Російської Федерації. І вона висить до сьогодні. Йдемо далі. Затримання Павла Гриба, заява деяких українських політиків про те, що треба диверсійно-розвідувальні групи скеровувати на територію Білорусі. Йдемо далі. Затримання журналіста і затримання директора заводу. А пане Роман, ви згодні, що тут у цьому можна вбачати таку третю сторону, такий опосередкований вплив Кремля на спробу погіршити відносини між Україною та Білоруссю? Ну, а я вам про що кажу? Так. Це те, що тут присутня третя сторона, безумовно. І те, що паразитують на підконтрольних органах влади Республіки Білорусі російські спецслужби, це очевидно. Ну, от які з випадків не візьмемо, там присутня Росія. Де опинився Гриб? Хто проводить навчання? Чиї війська залишилися після навчання на території Республіки Білорусь? І так далі. І ще одне. Ну, ви говорите з людиною, яка знає про те, що роб не буває, щоб не видворювався дипломат. Але чомусь ми про це дізналися тільки зараз. Чому? Тому що в цьому зацікавлена Росія. Скажіть, будь ласка, Її спектакль. ось ми бачили, що у 2016 року Білорусь голосувала проти резолюції ООН щодо порушення прав людини в Криму. А це як пояснити? Що це за тактика? Білорусь як політична одиниця, сателіт Москви. Так само, як вірмени прогнозовано будуть завжди голосувати в підтримку Москви, так і Білорусь, тому що Лукашенку нікуди діватися. Він 3 мільярдами щорічно, які він живе і дотується із Євразесбанку, він змушений це робити. Тому це абсолютно прогнозована поведінка. Так як і заяви міністра закордонних справ Макея, так як і зараз зрив можливого візиту Лукашенка на Східне партнерство і так далі. Ну тут все на поверхні лежить. Але найгірше, що відбувається в цьому відношенні, це інформаційний прес. Оскільки б там не пускали по телебаченню розважальні програми, подивіться інформаційні, які меседжі йдуть на голову білорусу. В очах білоруса формується стійка неприязнь до українця. Це робить Кремль через свою. Пане Ігорю, почну з декларації. Якщо ви читали цю декларацію, так, там є дві частини. Перша, вона визнає те, що Крим окупований, а друга частина – це пункт, параграф 2, і там є пункт С, де є. Посеред пункту С є такі слова, дослівно не зацитую, проте
забезпечити можливість притягнення до відповідальності, в тому числі в міжнародних судах, осіб, які порушують права людини. Наступний пункт – це гарантувати безперешкодну працю засоб масової інформації, правозахисних організацій, міжнародних та неурядових організацій на території. Справа в тому, що білоруський режим, він був та застається авторитарним. І саме ці звинувачення вони закидалися Республіці Білорусі. Саме ці звинувачення стали причиною введення санкцій проти Білорусі. І коли ці ж пункти закладено в резолюцію українську, звісно, що Білорусь буде голосувати проти цих пунктів, як і проти цих пунктів у будь-якій іншій резолюції, бо наступним кроком може бути резолюція проти Білорусі. І скажуть, хлопці, чудово, ви голосували тут за, тут проти. Чому? І про це заявляв і білоруський МЗС неодноразово. Якщо була б декларація по анексії Криму, скажімо так, і декларація по правах людини в Криму, то Білорусь або б устрималася, або б, скажімо так, навіть при певних варунках вона могла проголосувати навіть за. Проте, якщо там і права людини, і Крим, Білорусь голосує і голосуватиме проти цієї декларації, бо це не є проява ставлення до України, це є звичайна проява якихось самобезпечення своєї політики. Пане Романе, вибачте, перерву вас. В мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а якою повинна бути тактика, і чи не здається вам дивною тактика пана Лукашенка, який з одного боку тисне руку нашому президенту, а з іншого боку ось такі події відбуваються? Тобто він намагається балансувати між Путіним і Порошенко, і виглядає це, ну, м'яко кажучи, не дуже гарно. Лукашенко – це людина з комплексом голови колгоспу. Що ви маєте на увазі? Він змушений ходити по світу з протягнутою рукою, тому що без позичених коштів економіка країни, її бюджет просто не витримає. І він циганить в Росії, циганить в українців, циганить в Європі і так далі. Подивіться, яку приманку для нього підготувало Східне партнерство. Там 1,5 мільйонів євро для підтримки демократії, державних інститутів і так далі. Тому він змушений на це йти. Москва сьогодні притримує, можливо, підтримує. Далі, якщо ви подивитесь товарооборот з Україною, то в 2011 році він був 7 мільярдів доларів. Сьогодні він ледь 2 мільярди доларів. Бюджет Білорусі тріщить. Тому він змушений циганити по світу, бо він розуміє, що вперше соціальна проблематика нависла загрозою з приводу голосування. МЗС Білорусі оголосив формальну підставу голосування проти. Тому що існують так звані щорічні доповіді ООН по права людини. І вважається, що ця доповідь має містити і місце там про Криму, по Україні і так далі. І не може голосуватися окрема резолюція по Україні, по Криму. Тому це зрозуміла мотивація. Москва сказала голосувати так, значить голосувати так. Ну, добре, зовнішньої політики Республіки Білорусь не існує. Добре, а як, на вашу думку, тепер слід Україні відбудовувати свої відносини з Білоруссю з увагою на такий вплив Кремля? Справа в тому, що в стосунках з Республікою Білорусь я би розділяв Білорусі і стосунки з Лукашенком. Президент України Лукашенко змушений грати роль посередника між Європою і Лукашенком. Таку роль грали Ющенко, таку роль намагався грати Янукович через посередників, від такої ролі відмовлявся президент Кучма. І ідея східного партнерства, вона й народилась заради Білорусі, заради Лукашенка. Тому що якимось чином треба було впливати на Білорусь і виривати Білорусь під впливу Кремля. Звідси очевидно, і з точки зору європейської політики Україна буде тримати діалоги з Лукашенком з одного боку. З іншого боку, сьогодні ситуація така, що для того, щоб отримати компоненти для оборонно-промислового комплексу, Україна змушена використовувати Лукашенка і Білорусь як третю сторону.
для отримування таких товарів Російської Федерації. Ну, добре. Я вже не кажу. На вашу думку, чи не є ризиком те, що ось українці можуть стати заручниками таких політичних ігор? Давайте знову повернемося до... Вони є заручниками на сьогоднішній день, тому що Білорусь не має власного кордону, не тільки територіального, вона не має власного митного кордону. Все це єдина територія. Все це називається спільна держава Росії, Білорусі, Євразес і так далі. Подивіться, в Білорусі існує єдиний список осіб, які не допускаються на території. Цей список є пропозиція Казахстану, Росії, Білорусі. І те, що затримані білорусі опиняються в Москві, зрозуміло чому. Тому що це єдиний митний і державний наддержавного створення. Це і так далі. Очевидна ситуація як домініона. Як Добре, сателіта. Пане Роман, я вам дякую за вашу відповідь, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Роман Безсмертний, експосол України у Білорусі. Повертаємося в студію до вас, пане Ігорю, те ж саме запитання. І давайте будемо обговорювати вже затримання Шаройко. Тобто, можливо, і Гриб опинився де він там, у Краснодарі, у СІЗО Краснодара, а Шаройко ще він залишається на території Білорусі. Я почну з того, що з тієї думки, яку не закінчив. Справа в тому, що такий ланцюжок ексцесів, він саме і має на меті спричинити війну поміж МЗСом двох країн, обмін нотами та інше. А до чого це може призвести взагалі? Люба співпраця, те, що Україна спробує відтягнути Білорусь, люба співпраця, вона вимагає хоча б певної ступені довіри. І всі ці акції, вони скеровані на підрив цієї довіри. Більш за те, після затримання Шаройка ми разом з ще аналітиками думали, що відбуватиметься. І один з прогнозів цієї минулої суботи був, що якщо будуть спускати на гальмах цю справу, буде ще одне затримання або ще одну маємо директора. І маємо тих ж самих Грибників, хоча тут пан Безсмертний має рацію. Він сказав, що це не треба пов'язувати. Так, але в засобах масової інформації це пов'язується в один ланцюжок. Так же саме, як цей директор, бо в торгівлі поміж Білорусі та Україною в 2013 році потенційна контрабанда складала $600 мільйонів. 600 мільйонів. Сьогодні це 100-120. Якщо є запитання по імпорту-експорту, директор в Україні, звичайно, бере гаманець, їде вирішати питання. В Білорусі за це садять. Добре, але ж чи не може бути такого ризику? Не можемо ми прийти до того, що взагалі журналістам буде небезпечно їздити в Білорусь? Цей ризик, ризик провокації з боку Російської Федерації є, поки є відкрита межа поміж двома державами. Проте певні висновки в Мінську роблять, бо вчора був створений спеціальний орган для забезпечення інформаційної безпеки Білорусі. Були кадрові чистки, проте найближчим часом, на жаль, небезпека, вона все ще існує. Дивіться, давайте повернемося до затримання Шаройка. В нас є невеличкий сюжет, давайте його подивимося. Я нагадаю, затримання, за словами дружини журналіста, сталося 25 жовтня. Були проведені обшуки, а потім телеканали Білорусі опублікували відео, начебто допиту, на якому Шаройко зізнався у шпигунстві. Давайте подивимося, як це було. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, будучи под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. В отношении Павла Шаройко возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. А ось ми бачили, як білоруські журналісти стверджують, що Шаройко зізнався у шпигунстві. Тут давайте будемо розділяти. По-перше, Шаройко, як журналіст, він займався збором інформації. Це праця журналіста. Друге,
Шаройко мог співпрацювати з якимось з українською розвідкою. Тобто ви пропускаєте, що Це можливо цілковіто, бо це нормальна легенда, журналіст, який він міг співпрацювати з недержавними розвідками, назвемо це так. Перелічу, група «Інформаційний спротив», «Інформнапалм», «Миротворець» – це все недержавні організації, які де-факто займаються теж розвідкою. В будь-якому разі, для білоруського КДБ це все одно. Механізм, як могли його затримати, це білоруське КДБ мог стежити. З іншого боку, це могла бути чи так звана качка закинута по оперативних каналах з Російської Федерації. Бо дуже цікавий перебіг подій після, бо на тому ж самому брифінгу КДБ Білорусі було сказано, що після затримання був поставлений до відома, поставили амбасадора України в Республіці Білорусь, і було прийнято рішення двома державами не піднімати галас. Що ми бачили тягом 3 тижнів. Але це не влаштовувало замовників провокації. Оскільки це не влаштовувало, галас піднявся. Забезпечили витік інформації, пішло. Для прикладу приведу ситуацію з затриманням білоруського шпигуна в Чернігівській області. Така ж сама ситуація, це липень 2017 року. Пройшла інформація, після спецслужб домовилися, і все, тиша. Тут витік пішов. Пішов витік, пішов галас в засобах масової інформації, і першу добу ні білоруським МЗС, ні українським МЗС вони не знали, як реагувати. Бо, зверніть увагу, після першої інформації ні українських коментарів, ні білоруських. А дивіться, це взагалі така інтригуюча історія, тому що сьогодні Петро Порошенко звільнив Володимира Сінкевича з посади заступника голови Служби зовнішньої розвідки України, і деякі журналісти, експерти вже пов'язуються з затриманням Шаройко. Я не знаю, чи пов'язують, чи ні, але я знаю одне. Якщо б не було галасу, то спокійно, навіть зізнання Шаройко, він мог зізнатися, розраховуючи на обмін. У таких випадках, зазвичай, якщо нема галасу, обмінюють. Україна має, білоруська, називаємо так, або розвідника, або шпигуна. Тобто нам є на кого його обміняти? Так. І якби не було розголосу. А як, на вашу думку, будуть розвиватися події? А ось сьогодні я не знаю. Тому що це вже питання медіа, а українська політика, вона дуже має таку залежність від громадської думки, чи не громадської думки, а думки лідерів громадської думки. Перепрошую за таку тавтологію. А як ви вважаєте, чи слід у цю ситуацію втручатися лідерам обох держав? Якщо ситуація буде становитися неконтрольованою слід. Що ви маєте на увазі? Неконтрольованою – це подальший накал пристрасті, це заклики до ініціювання нового дипломатичного конфлікту та інше. В такому разі треба. Ну, поки що ми не чули ніяких заяв ні з боку Лукашенка, ні з боку Порошенка. Поки що, дякувати Богу. Я просто дивлюсь за тим, як працює сьогоднішній український МЗС, як працює білоруський. І у тих вистачає здорового глузду, для того, щоб не загострювати ситуацію. Так, для того, щоб якось балансувати і спробувати підійти до вирішення конфліктів раціонально, без залишнього галасу. Якщо ця схема не буде працювати, ось тоді буде проблема і для Білорусі, і для України. Ось тоді нам слід готуватися. Дякую вам, пане Ігор. Я нагадаю, у нас в ефірі був Ігор Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього. Ви дивитеся інформаційний ефір телеканалу АТР. Мене звати Юлія Рябчун. Повернемося за деякий час.